Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Підсумки цього дня. Перше, вранішній селектор були, як зазвичай, доповіді з усіх напрямків державної роботи. Військові щодо ситуації на фронті, щодо кожного напрямку інтенсивних боїв, розвідка, поточні питання, окрема увага, звичайно, тому, що робить ворог, як тисне на своїх сателітів. Я вдячний усім нашим фахівцям, які здобувають для України актуальну спеціальну інформацію. Окрема розмова щодо дронів. Питання виробництва, питання постачання, забезпеченості підрозділів. Зрозуміло, що це одне з головних завдань року – випереджати ворога у якості роботи з дронами. Чим успішніше українські дрони від FPV до стратегічних, тим більше життів наших воїнів ми збережемо. Друге, провів нараду з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем, по суті, стратегічну нараду щодо усього першого півріччя у роботі з нашими сусідами в Євросоюзі. Проговорили заплановані деталі міжурядової співпраці із Польщею, Словаччиною, Чехією, Румунією та Болгарією. Домовленості, які вже є, домовленості, яких маємо досягнути. Дуже змістовно. Лідерство у політиці сусідства – це те, що додає лідерства всій державній політиці. Я вдячний кожному з наших сусідів, кожній країні і кожному лідеру, які готові до цілком прагматичних та взаємовигідних відносин та підтримують реалізацію наших домовленостей. Продуктивність із кожним сусідом в Євросоюзі потрібна. Сьогодні, до речі, пройшли перемовини із міністром закордонних справ Угорщини на рівні керівника офісу Андрія Єрмака та міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Я вважаю, правильні перемовини, взаєморозуміння і продуктивність у відносинах – це наш пріоритет. І також проговорили з главою уряду України заплановану роботу із донорами, зустріч відповідної координаційної платформи донорів тут, у Києві. А також заплановані конференції з реконструкції України, які відбудуться у лютому в Японії та у червні у Німеччині. На все півріччя українська позиція буде представлена достойно. І третє, за сьогодні говорив з прем'єр-міністром Греції, подякував за те, що Греція з нами, зі справедливістю та з міжнародним правом. У захисті від російської агресії принциповим є голос кожної нації, яка цінує мир і безпеку, так само, як і ми. Обговорили з паном прем'єр-міністром подальшу співпрацю України та Греції, двосторонню, а також і на рівні всієї Європи, в інституціях Євросоюзу, а також в Балканському регіоні. Готуємо новий саміт «Україна-Балкани», а також запросив Грецію приєднатися до організації глобального саміту миру. Я дякую усім у світі, хто допомагає. Дякую усім, хто працює заради України, заради наших воїнів, щоб у наших сил оборони та безпеки України, можливостей діяти ставало тільки більше. Слава Україні!